Про це у справі заступника голови Меджлісу кримськотатарського народу Ахтема Чийгоза у так званому Верховному суді Криму тривав цілий рік. Цей демонстративний репресивний процес увійде в історію політичних переслідувань з багатьох підстав. Держава, визнана ООН агресором, взялася судити громадян країни, частини території якої окупувала, за дії із захисту від цієї агресії. То є судять не тих, хто предав, кто имел цели и умыслы, направленные на изменение территориальной целостности Украины, кто впоследствии похищал и убивал людей, незаконно наделял себя полномочиями управлять и судить, судят тех, кто отстаивал законы страны, международные нормы, правила. Судилище устраивает страна-захватчик, у которой права на это нет. Мне суждено принять этот приговор как приговор для всего крымско-татарского народа от имени Российской Федерации, оккупировавшей мою родину. Процес непересічний і у тому сенсі, що окупантам хотілося би засудити члена Меджлісу якнайшвидше. Однак сторона захисту наполягала на детальному дослідженні усіх обставин і свідчень. Під час 150 судових засідань було допитано близько 200 свідків, переглянуто 1500 фотодоказів і сотні годин відеозйомок подій 26 лютого 2014 року. І в жодному з них не виявлено жодного об'єктивного доказу організації масових безчинств Ахтемом Чийгозом. Ні одного доказательства представлено того, що Ахтем Чийгоз планировал какие-то массовые беспорядки, кого-то подговаривал, вообще занимался этим делом. Ни одного объективного доказательства представлено не было, абсолютно, абсолютно. Хотя бы одно доказательство, если было бы, мы могли бы говорить о каком-то приговоре. Я не знаю, что судьи будут писать в этом приговоре, в самой ее там описательной части, я не знаю, что они там будут писать, но ни один свидетель, ни обвинение, ни одно доказательство нам не подтвердили, что Ахтем Чийгоз был виновен в том, что, в чем пытается обвинить его Россия. То есть то, что он организовал заранее массовые беспорядки 26 февраля. Это абсолютно надуманное обвинение, абсолютно. И любой человек, кто хоть маломальски умеет читать, он просмотрит это уголовное дело, он это поймет. Для этого не надо быть юристом даже. Усі докази обвинувачення побудовані на свідченнях людей, особи трьох з яких засекречені. Присутність на мітингу 4-го нічим не підтверджена. Більшість свідків не бачили Чийгоза, а покази одного з ключових свідків обвинувачення Енвера Арпатли і зовсім ламають версію справи. Несмотря на то, что свидетель Арпатлы был заявлен в качестве свидетеля обвинения, его показания, конечно, ну, можно сказать, линию обвинения разрушают по той причине, что он рассказывал правду. Первое, что он сказал, безусловно, на заседании Меджлиса, не разрабатывался никакой преступный план массовых беспорядков. И, естественно, это опровергает показания засекреченного свидетеля Петрова. Здесь открытый свидетель прямо сказал, что было. Второе, он сказал очень важную вещь. По версии обвинения, Чийгоз на протяжении долгого времени являлся организатором различных митингов, мероприятий. И по аналогии 26 числа он тоже должен был организовывать митинг. Однако в 2013 году произошли перевыборы и перераспределение полномочий. И с этого момента организацией митингов занимался Заур Смирнов. Організаторами мітингів 26 лютого, як загальновідомо, були Меджліс кримськотатарського народу і Руське єдінство. Однак їхні лідери, всупереч і російському процесуальному кодексу, і здоровому глузду, не були допитані. Голова Меджлісу Рефат Чубаров, якому заборонено спецслужбами Росії перебування на її території та в Криму, попри ризик був готовий особисто свідчити у суді. Але це клопотання було відхилено. Судом не був допитаний і Сергій Аксьонов, але завдяки цьому судовому фарсу стали відомі і важливі деталі підготовки до захоплення Криму. В столкновеннях приймали участие і представители, сотрудники частной военной компании на стороне проросійських настроєних граждан. Аксьонов в ході судебного слідства признався, що заранее готувався столкновенням. Їм була закуплена амуніція, бронежилети. Фактически на Ахтема Чийгоза возложили всю ответственность, которую должны были понести изменники Родины и предатели.
оказавшиеся сейчас во власти. Ще один феномен цього та інших процесів над бранцями Кремля – демонстрація єдності кримських татар і висока самоорганізація. Звісно, згодився досвід десятиліть національного руху за повернення на батьківщину. За майже повною відсутністю у Криму незалежних журналістів, окупантам все ж не вдається цензурувати факти політичних репресій. Інформаційна блокада довкола судових процесів адвокатами та кримсько-татарськими активістами була подолана. Кожен з них тепер незалежне ЗМІ, бо дає світові картину життя онлайн.